У Сполучених Штатах понад 1200 симфонічних оркестрів різного рівня. Щороку вони дають 28 тисяч концертів, на які збирається приблизно 25 мільйонів глядачів. У середньому 40% бюджету оркестру складають прибутки від продажу квитків. Тож у час пандемії оркестри класичної музики зазнали суттєвих втрат. Як у Каліфорнії оркестри, включно з одним, яким керує український диригент, намагаються функціонувати в умовах карантину, розповість Христина Шевченко. Симфонічний оркестр міста Санта-Барбара, що у Каліфорнії минулого сезону, мав збирати тисячі людей. Від продажу квитків очікували прибутків на понад мільйон доларів. В один момент оркестр закрився, і ми не знали, що буде наступного місяця. Ми залишались оптимістами. Усі собі говорили, це буде кілька тижнів, і все буде знову нормально. Тижні проходили, але до нормального не поверталось. Багато великих оркестрів у США, як от Нью-Йоркська філармонія чи Метрополітен Опера, просто скасували концерти. Між тим, музиканти оркестру Санта-Барбара вирішили, потрібно піти на безпрецедентний крок – виступати онлайн. Ми не лише сумуємо за нашою аудиторію, але й сценою. Ми виступаємо разом, ми називаємо це грою ансамблю. Інколи на сцені разом майже сотня музикантів, а під час деяких виступів і 150. Хоч і для порожнього залу музиканти все ж вирішили збиратись на сцені з дотриманням правил безпеки. Одне від одного на відстані 2 метри. Усі у масках. Винятком стали духові, але для них є спеціальне розділяюче скло. На сцені з'явились ще двоє обов'язкових людей – кінооператор і звукорежисер. Так зародився новий формат – гібрид оркестру і відеопрограми. Окрім концерту, записують інтерв'ю музикантів, потім усе монтують і онлайн-концерт готовий. А от оркестр університету Санта-Барбари пішов ще далі в інноваціях. Тут музиканти не збираються на сцені, а грають Бетховена з дому. Тепер, окрім пюпітра з нотами, ставлять перед собою телефони зі спеціальним додатком. Аби грати разом, ми маємо записати окремі треки, і програма нас буде зводити, і ми можемо звучати як оркестр, ніби в одній кімнаті. Ось мені треба записати себе. Я можу завжди себе послухати і зрозуміти, чи мені подобається, як я зіграла. Я присилаю інструмент на сайт, його забирає наш диригент, і потім зводить усі інструменти разом. Диригент цього оркестру – українець Максим Кузін. Саме він запропонував такий спосіб репетицій своїм студентам. Знайшов програмне забезпечення, яке дозволяє не лише записувати, але й репетирувати разом. Часу щось обмірковувати не було. Ми зіграли наш останній концерт в Санта-Барбарі 9 березня. І саме 10 березня ми отримали імейл про те, що кампус закривається. Це, звісно, що був повний шок. Такого ніколи не було в моєму житті і моєму досвіді. Це була дуже велика подія. І після того нам було досить непросто перелаштуватися на дистанційне навчання. І оцей процес, він продовжується до цих пір. І ми всі знаходимося в перманентному стані навчання. Він сам того не помітивши, з диригента перетворився на монтажера, звукорежисера і програмного інженера. Я зовсім не диригую. Тобто всі мої, тому що коли я диригую через комп'ютер, інформація, коли вона доходить до студента, моє диригування, воно вже уповільнюється. Студентка каже, такий метод був незвичайним, адже ж суть оркестру у спільному командному підході до музики. Та вдячна технологіям, що хоч якось допомогли. Ми все ще маємо це відчуття, що ми можемо грати всі разом. Оркестровий репертуар і технології нам дуже сильно в цьому допомогли. Попри зміни та перехід у віртуальний простір, музиканти чекають можливості знову виступати вживу. Христина Шевченко, «Голос Америки».